Вітаю вас на сімейному бюджеті. Сьогодні зроблю огляд ось такої книги «Принципи Рея Даліо». Вона дуже відома в світі, власне, як і сам Рей Даліо. Я не побоюсь цього слова, це легендарна особа з світу інвестицій, так само як Bridgewater, хедж-фонд, який він заснував, і в якого є дуже два відомих фонди чи стратегії. Одна називається Pure Alpha, друга Always. Давайте спочатку про самого Рея Даліо, тому що навіть іноді мене клієнти запитують, а от Рей Даліо сказав то, що ти про це думаєш, тому що він один з тих в інвестиційному світі, хто дійсно є таким мислителем. Ви можете на YouTube подивитись кілька його відео. І одне з його відео, де він показує, що ось іде якби структурна зміна взагалі лідера світу. Колись це була Іспанія, потім Нідерланди, потім Великобританія, зараз США. І ось якби Китай піднімається, а США опускається. Такого роду думки. І, власне, є багато навіть навколо цього таких контроверсійних його думок. Щодо зміни світового лідера, тут ви можете подивитись, прийняти якби власне рішення, що ви про це думаєте, так? Але було багато критики на адресу Китаю. Ну, власне, ви зараз бачите, що відбувається в Китаї, та в тому числі, наприклад, їх ставлення до війни в Україні, порівняйте його з тою підтримкою, яку нам надає США. А по-друге, власне, в Китаї почались економічні проблеми, там, очевидно, є такі загони комуністичної партії в певних моментах. А ми знаємо з вами, що комуністична партія може здаватись сильною, а потім все розвалюється, як це було на нашій території. І дуже цікавий факт, що багато критики на адресу Рея Даліо було саме за його позицію по Китаю, бо він вважав, що в Китай треба багато інвестувати, треба брати більше китайських акцій, там активно заходив на цей ринок з Bridgewater. І ось в серпні 22-го Вікіпедія пише, що Bridgewater продав більшість своїх китайських акцій. І ви знаєте, на якому рівні зараз протистояння стосунки США-Китай, літак Ненсі Пелосі і так далі. Цікавить інвестиція в нерухомість? Привіт, мене звати Макс Бартко. І ми будуємо дохідне житло у Карпатах, а саме комплекс Агат Резорт енд Спа в Миколичині. Усього за 7 місяців ми побудували 8 котеджів, 6 танхаусів і розпочали будівництво третьої черги спа та ресторану. Наша керуюча компанія Ribas Hotel Group забезпечить обслуговування та здачу вашої нерухомості. Цікаво? Залишай заявку. Ну, то, власне, про Рея Даліо. Давайте повернемося ближче до книги. Книга велика, і я тут маю такі, бачите, нотатки, те, що я записав. Там десь 110 сторінок такої його від себе автобіографії. Для мене ці 110 сторінок були найцікавішими. Тому що я теж в такому бізнесі пов'язаному з особистими фінансами, з інвестиціями. І зараз я тут пару моментів вам розповів. Далі десь було 130 сторінок життєвих принципів, 250 сторінок робочих принципів. І там, чесно кажучи, було дуже багато занудства, ну, як для мене, да? І я ледве-ледве дочитав цю книгу, іноді навіть вже пролистував пару параграфів. Ну, тобто мені воно зовсім не зайшло, хоча, здавалось би, він розповідає, як вони всередині Bridgewater це все будували. І мені, як партнеру компанії, яка вперше в Україні будує американський стандарт надання фінансових послуг та індивідуальним людям, родинам, financial advisor, мені мало бути цікаво, і мені було цікаво, але настільки багато різних порад, іноді, ну, мені здається, суперечить один одному, що я, чесно, мало що почерпнув, ну, дещо вам розповів. Але давайте про першу половину книги, яка є цікавою, і, можливо, хтось з вас, наприклад, ці тільки 110 сторінок прочитає. Він розповідає, наприклад, про 1981 рік. Він каже, ось тоді була велика інфляція, да, тобто 68-81, там так зараз період великої інфляції, там 8-10 навіть відсотків. Борги росли набагато швидше, ніж доходи посичальників, щоб розповідатися з ними.
І стається серпень 1982 року. Власне, я тоді народився, виявляється, що тоді Мексика не виплатила свої борги. Ну, якби має ніби початися криза, і Рей Даліо готується до неї, він там скуповує золото, скуповує US Treasuries, та, тобто робить велику ставку, що ось буде величезна криза. ФРС в цей час робить гроші більш доступними, ну, тобто починає знижувати ставки, і, власне, далі цієї кризи не стається. І бізнес Рея Даліо занепадає, він мусить звільнити всіх співробітників, залишається він один. Це 80 якраз другий, третій, четвертий роки. Така цікава паралель, тому що те, що зараз в світі відбувається, може піти по такому сценарію. Ніби всі пророкують величезну кризу, ФРС підняло ставки, хоча далеко не на такий рівень, як в 82-му році. Але тим не менш, може таке бути, да, що ФРС зробить м'яку посадку, великої кризи не буде, всі, хто робить великі ставки на кризу, програє, а ринок просто піде далі. Так званий сценарій soft landing. Це один з сценаріїв. Ну і Рей далі там описує, якби, що він виніс з цього. І тут якраз я вам хочу це прочитати трохи. Отже, що Рей далі опише, чому він навчився на найбільшій цій помилки його життя, коли він фактично втратив бізнес, мав починати його з нуля. Іншими словами, я просто хочу отримати правильну відповідь. І мені не байдуже, чи цю правильну відповідь дам я сам, чи дасть той інший. Я навчився радикальній відкритості до чужих думок, до здатності інших вказати мені на те, чого я сам не бачу. Я усвідомив, що досягти успіху зможу лише за умови, що буду. Перше, шукати найрозумніших людей, не згідних зі мною, і намагатися зрозуміти їхні аргументи. Розуміти, що є моменти, коли не треба мати власну думку. Третє, розвивати, перевіряти, систематизувати безсмертні універсальні принципи. Четверте, балансувати ризики так, щоб позитивні аспекти лишалися значними, а негативні зменшувались. Ось його урок такий життєвий, найбільший з цієї кризи. І далі він розповідає уже про ці відомі стратегії, які він заснував, які почалися там в 2000-х роках активно. Вже це спочатку було Pure Alpha, а потім Always. Я вам трішки почитаю. Якби суть була в тому, що вони брали дуже багато некорельованих між собою класів активів і якби намагалися досягнути тієї ж дохідності при меншому рівні ризику. Це так дуже спрощено, там насправді все складніше. І ось ця проста діаграма вразила мене десь так, як, мабуть, вразила Ейнштейна відкриття формули Е дорівнює МС квадрат. Я побачив, що за наявності 15-20 некорельованих прибуткових потоків можна значно знизити ризики, не зменшуючи при цьому очікуваних доходів. Це було дуже просто, якби теорія на практиці працювала так само добре, як на папері, це був би прорив. Я назвав це відкриття святим граалом інвестицій, бо воно показувало шлях до великих статків. То був ще один ключовий момент у нашому становленні. Власне, далі він описує, да, тобто як вони змогли от в цьому Pure Alpha забезпечити найбільший дохід на одиницю ризику. Підкреслю, не найбільший дохід серед усіх там можливих, а найбільший дохід на одиницю ризику. Тому що для людей з великими грошима, для інституційних інвесторів, там пенсійних фондів, ендаумент, для них поняття ризику дуже-дуже важливе. І тому вони мають постійно балансувати ризик і дохідність. Вони не женуться так часто, як індивідуальний інвестор, суто за дохідністю. І ще вам почитаю трохи про паритет ризиків. Я знав, які саме зміни економічного клімату призводять до переміщень класів активів, і знав, що ці зв'язки залишаються фундаментальними, незмінними вже 100 років. Існувало лише дві великі сили, через які варто було перейматися – зростання і інфляція. І перша, і друга або прискорювалися, або сповільнювалися. Підкреслюю, зростання і інфляція. І перша, і друга або прискорювалися, або сповільнювалися. Тож я виявив, що чотири різні стратегії інвестування, кожна з яких підходить для конкретного економічного режиму. Прискорене зростання плюс прискорена інфляція, прискорене зростання плюс сповільнення інфляція тощо. Допоможуть мені створити змішане розміщення активів, яке добре покаже себе у довгостроковій перспективі,
буде добре захищати від неочікуваних втрат. Оскільки ця стратегія незмінна, застосувати її зможе будь-хто. За допомогою Боба і Дена я створив змішаний портфель, у якому спокійно міг вкласти гроші свого фонду на найближчі 100 з гаком років. Я назвав цей портфель «Все погодні», бо він був ефективний для будь-якого економічного клімату. Та, тобто always, все погодні, якби що б не сталося на ринку, він там певні прибутки приносить. Це відбувається за рахунок різних класів активів, акції, середньострокові облігації, довгострокові облігації, золото, комодіті, товари і так далі. І цікаво, що хоча цей портфель дуже відомий, та і те, що я попередньо читав про Святий Грааль в світі інвестицій, теж принесло багато грошей Bridgewater. В тій ж Вікіпедії я почитав, що, наприклад, фонд Pue Alpha в 2020 році дуже сильно програв ринку. Pue Alpha дав мінус 18%. А ринок, ми тоді пам'ятаємо, дав більше, ніж плюс 20 за 20-й рік, коли була ковідна криза. І якщо подивитись на всю історію Pue Alpha, з врахуванням цих останніх років, то він програв простому індексу. Та тому будь-яких гуру в світі інвестицій треба слухати з обережністю, ніхто не знає майбутнє. Стратегія, яка працювала 10 років назад, може не працювати зараз. Так, от з Китаєм теж така сталася, бачите, ситуація. І вберіть з певною долю скепсису, ніхто не може вам в книзі дати секретів якби успіху, але тим не менш, це було дуже цікаво почитати. Я хотів би розіграти цю книгу. Ми зараз ще поговоримо, до речі, про життєві, робочі принципи, але я хотів би розіграти цю книгу серед вас. Ви знаєте, яка зараз ситуація. Я пишу, до речі, це відео, коли буде засідання в Джексонвілі, там буде виступати голова ФРС. І дуже багато очікувань, що вони будуть далі піднімати агресивну ставку. Напишіть, будь ласка, ваше бачення економічного сценарію до кінця 2022 року і на 2023 рік, так? Тобто, чи ви очікуєте м'якої посадки, чи ви очікуєте кризу? Якщо кризу, то чому? Тому що це там проблеми Європи боргові, чи ще якісь моменти. І за рішення, яке мені буде здаватись найбільш логічно обґрунтованим, я вам вишлю цю книгу по новій пошті. А книга, ну, принаймні, перші 110 сторінок точно варті уваги. Тепер друга частина книги – «Життєві принципи і робочі принципи». Ну, я, повторюсь, з часом припиняв читати, тому думайтесь тут. Такий список порад. Пам'ятайте, в кого які обов'язки. Відстежуйте слизькі завдання, тренуйте слух, не дозволяйте на себе тиснути, стережіться слова «мабуть» і так далі. Тобто постійно йшов ось такий перелік порад. Я спочатку думав, може це проблема українського перекладу, знаєте, і треба англійською почитати. Ну, але я спробував там англійською почитати, в іншому місці ні. Те саме. Тут просто дуже багато складно написано. І я читав це все з такою ідеєю, знаєте, що ж мені почерпнути для iPlan, для нашого маленького поки що бізнесу. В принципі, дві класні ідеї почерпнув, от поділюся, можливо, для вашого маленького бізнесу вони теж пригодяться. Ідея перша – це реєстр проблем, тобто вони в Bridgewater ведуть реєстр проблем. Якщо хтось зробив помилку, то там його не звільняють зразу за умови, що він заніс це в реєстр проблем і показав, чому це сталося, що можна зробити, щоб цього не ставалося, які висновки зроблені. І цей реєстр проблем є публічним на всю компанію. Відповідно, люди не так сильно бояться приховувати свої помилки, і з цих помилок всі можуть чомусь навчитися. Хороша ідея, мені здається, ми теж маємо таке впровадити. Ну і друга цікава ідея. Наші працівники повинні керувати власними інвестиціями, щоб це не конфліктувало з тим, як ми керуємо грошима своїх клієнтів. Оскільки ці правила є сформульовані дуже чітко, коли стається якесь відхилення, суперечок не виникає. Я теж подумав, що оскільки ми працюємо з клієнтами і радимо їм інвестувати там в індексні фонди, так, чи вважаємо, що криптовалюта – це ризикований актив, яка може бути там домішку портфелю, ви не можете вкласти там всю свої пенсійні гроші в криптовалюту і так далі, то, мабуть, нам всередині теж якісь базові правила треба прописати, та, щоб фінансові планери дотримувалися. Ну, ми, звісно, не будемо прописувати якісь відсотки і так далі, але дотримувалися оцих принципів, тому що ми
думаємо, що це так, але, можливо, це більш треба виписати чітко і сказати, що все-таки це правило, бо ти не можеш клієнтам радити там low-cost index funds, сам інвестувати там в крипту чи в якісь ризикові активи, весь свій капітал. Ну, ось це дві моменти, а так, в нього ніби, з одної сторони, він розповідає, що найважливіші люди, з іншої сторони, називає механізм цей машиною, яка має досягати результатів. Там були такі контроверсійні думки, наприклад, що добрі управлінці не філософи, не артисти, не виконавці, не митці, а це інженери, вони розглядають свої організації як машини. Ну, тобто звужувати все, що добрим керівником може бути тільки інженер, не знаю, я бачив інші випадки, і є взагалі інші ролі, да, де треба більше креативності, ніж системності. А потім, ну, от вам навіть зачитаю певний момент. Переконайтеся, що ваші люди мають не лише здібності, а відповідні особисті якості. Здібна людина без хороших особистих якостей, як правило, деструктивна, адже її може стрельнути в голову, завдати вам шкоди і підірвати вашу культуру. На мою думку, більшість організацій переоцінює здібності, недооцінює особисті якості через короткозоре фокусування суто на виконанні роботи. Роблячи так, вони втрачають взаємини, які здатні підтримувати їх у гарні, такі острубні часи. Не зрозумійте мене правильно, я не кажу, що треба пожертвувати здібності на користь особистих якостей, бо людина з гарними якостями, але нікудишніми здібностями також приносить чимало мороки. Так, ці люди симпатичні, проте вони не виконують роботу як слід, а ще їх, ох, як складно звільнити, бо тоді почуваєшся, ніби мушиш застрелити вірного пса, якого більше не можеш тримати. Врешті, те, що вам потрібно людям, це чудові особисті якості, видатні уміння, саме тому таких людей вкрай складно знайти. Тобто дуже багато ось таких абзаців, фактично відсові, що ви ось таких порад читаєте 200 сторінок. І іноді вас уже, ну, в мене все змішалось в касу, в мене не склалась якась, знаєте, одна система і так далі. І ще, що мені трохи не сподобалось, часом, по-перше, взагалі було менше прикладів у цій другій частині, тобто дуже багато було таких принципів, пояснень, що треба робити, робіть то, робіть цього, не робіть то. І було дуже мало прикладів. От перша частина, вона класно читається, тому що там його історія, те, що вони робили, а друга, вона така дуже-дуже загальна, знаєте, як суто теорія. А коли приклади були, часом вони для мене здавались навіть контроверсійними, знову-таки даю вам, почитаю. Не висловлюйте критики без похвали. Так буде ясніше, чи якась слабка риса або ж помилка є визначальною для загальної оцінки працівника. Якось я сказав одному з наших новеньких аналітиків, як мені подобається його робота, яке потужне у нього мислення. Це був дуже позитивний відгук, як для початку. За кілька днів я почув, як він теревенить з кимось про речі, які зовсім не стосуються роботи, тож попередив його про ціну змарнованого часу, як для нього самого, так і для нашого розвитку. Згодом я дізнався, ніби він подумав, що я хочу звільнити. Моє зауваження, щоб він більше зосередився на роботі, не мав нічого спільного з загальною оцінкою роботи. Якби я тоді висловився зрозуміліше, він би зміг адекватно сприйняти це зауваження. Ну, як на мене, дуже контроверсійний приклад про те, як треба висловлювати похвалу і критику. І мені він зовсім якби не відгукнувся. І ось ще далі так само про похвалу. Зрозумійте, що хоча похвалу отримувати і приємно, чітка критика куди важливіша. В народі кажуть, без труда нема плода. Психологи довели, що найпотужніші особисті трансформації відбуваються, коли людині боляче від помилок, яких вона не бажає повторювати в майбутньому. Це зветься впасти на дно. Відтак не вагайтеся давати людям подібний досвід впасти на дно і не бійтеся переживати його самі. Хоча й потрібно чітко пояснювати людям, що саме вони роблять гарно, куди важливіше окреслювати їх слабкі місця і змушувати їх замислюватися над ними. Проблеми вимагають більше часу, ніж те, що проходить гладенько. Їх слід ідентифікувати, усвідомити, вирішити. У той же час ці речі, що протікають гладенько, вимагають до себе менше уваги. Замість втрачати голову від власних успіхів, ми користуємось на тому, що нам слід покращити, саме так ми досягли висот. Ну, тут теж мені це не відгукнулося, я швидше прихильник іншої теорії, та, що в людях треба розвивати сильні сторони, а не фокусуватися на їх слабких. І взагалі оцей момент, що там я згоден, що коли людина падає на дно, багато вона більше навчиться, з іншої сторони, що треба, щоб через це пройшов кожен, і ще людей там так би штовхати на дно. Мені здається, що це теж не дуже гарний стиль менеджменту. Ну і взагалі є контроверсія навколо Bridgewater.
Навіть там працівники зверталися в суди. Я не сильно розбирався, що там сталося. Це не стосується книги. По книзі здається, що я вам основне розповів. Так? Тобто, повторюсь, точно варті читання перші 110 сторінок. Вам варто дізнатись про що таке ПУЕ Альфа, що таке Олвеза. Дуже корисна історія, як він в 82-му році думав, що буде велика криза, зробив великі ставки і програв, і фактично втратив перший Джідвотер як бізнес. Сподіваюсь, багатьох з вас вона теж навчить, коли ви намагаєтесь слухати якийсь великий прогноз, свято в нього вірити і все робити так по тому прогнозу. Навіть якщо це там прогноз великої кризи, як зараз, яких багато. Ну і повторюсь, що ми розігруємо цю книгу. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чого ви чекаєте від ФРС, від світової економіки, кризу, софтлендінг, якщо кризу, то яку, чому. І ми розіграємо ось цю книгу. Якщо ви виграєте, очевидно, що вона вам буде дуже цікавою з точки зору розуміння світу. Так, і Рей Даліо дуже цікава особистість, але, бачите, є певна контроверсія навколо нього. Поставте, будь ласка, лайк цьому огляду книги. Він вийшов довгим, але книга одна з найвідоміших в світі, того заслуговує. Пишіть коментарі, беріть участь в конкурсі. І якщо у вас є така фінансова можливість, підтримайте нас на Патреоні щомісячними внесками. До нових зустрічей на сімейному бюджеті.